Хто цього року претендує на золотий глобус, за скільки піде з молотка одна із найвідоміших суконь принцеси Діани, і як двоє дослідників пішки підкорили Північний полюс. Про це та не тільки у нашому огляді. Різдво вже на порозі. Святий Миколай у супроводі нечисті завітав на гостину до жителів Злінського краю в Чехії. Таке дійство – давня місцева традиція. З півсотні людей у страхітливих костюмах і масках ходять від дверей до дверей, шукаючи тих, хто погано поводився. А Миколай роздає солодощі чемним дітям. Санти на лижах. В американському штаті Мен люди в різдвяних костюмах заполонили місцевий гірськолижний курорт. Масовий благодійний спуск там влаштовують 20 років поспіль. Цьогоріч охочих повеселитися і зібрати кошти для нужденних прийшло майже 2,5 сотні. Виручені гроші спрямують на потреби місцевої громади. 10 тисяч лампочок і понад 2 кілометри шовку. У Талліні триває фестиваль гігантських китайських ліхтарів. Персонажі казок Піднебесної ожили на співочому полі естонської столиці. Усього встановили 30 інсталяцій. Серед них родина пандочок, динозаври і 40-метровий дракон. Освітлюватимуть Таллін велетенськими ліхтарями до 12 січня. А от більшість німців цьогоріч відмовляться від святкової ілюмінації під час різдвяних та новорічних свят заради клімату. Це результати нещодавнього опитування. У такий спосіб хочуть заощадити на електроенергії і не використовувати вироби із пластику. А от щодо святкової ілюмінації на ярмарках і вулицях німецьких міст, то кількість прихильників і противників однакова – 44% жителів «за» і стільки ж «проти». Претендентів на премію «Золотий глобус» оголосили у США. Найбільше номінацій у стрічки «Шлюбна історія» режисера Ноя Баумбаха. Фільм може отримати нагороду за найкращі чоловічу та жіночу ролі та як найкраща драматична стрічка. У цій категорії також представлені фільми «Джокер» та «Ірландець». На звання найкращого міні-серіалу претендує, зокрема, й «Чорнобиль» Крейга Мейзіна. «Золотий глобус» вручатимуть 5 січня в Беверлі-Хіллз. Сукня від принцеси. На аукціоні в Лондоні продадуть чи не найзнаменитіше вбрання Леді Ді – темно-синю оксамитову сукню з відкритими плечима. У ній Діана з'явилася на прийомі в Білому домі у 85-му році. І танцювала з актором Джоном Траволтою. Принцеса була його палкою шанувальницею. Стартова ціна королівського вбрання – 460 тисяч доларів. Клишоногі пацієнти. Ведмедиця з двома дитинчатами влаштувалася на зимову сплячку в японській поліклініці. Замість барлога згодився склад медичного обладнання. Будити тварин прибув наряд поліції. Ведмедям світили в очі ліхтариками, запускали петарди, стріляли з рушниць у повітря. Коли вони врешті прокинулися, ветеринари приспали тварин транквілізаторами і посадили у клітку. Незабаром клишоногих випустять у горах. Підкорювачі Арктики. Науковці Борге Усланд та Майк Горн успішно завершили екстремальний похід Північним полюсом. За 2,5 місяці вони пішки здолали майже 1800 кілометрів. Чоловіки тижнями йшли в цілковитій темряві в умовах полярної ночі із-за різких перепадів температури – від 40 морозу до 2 тепла. Експедиція мала на меті зібрати дані про танення арктичної криги. Дорогу молодим. Уряд Фінляндії очолить 34-річна Санна Марін. Раніше вона працювала на посаді міністра транспорту і зв'язку. Марін стане наймолодшим прем'єром у світі. Нині це звання належить главі українського Кабміну. А уряд формуватиме разом з так званою «жіночою п'ятіркою». Так у Фінляндії називають новостворену коаліцію із 5 партій, бо на чолі усіх політсил – жінки. Четверо з них – молодші 35 років.